Ну і паспорти одержали переселенці зі сходу Львові. Там створили окремий кабінет, де обслуговують людей, які переїхали з окупованого Криму і Донбасу. Документи отримали вже 70 громадян. Ще 500 переселенців чекають нових паспортів. Кримчанка Олена прийшла по новий паспорт. Жінка міняє прізвище на чоловікове Рій. А от прописку в місто Керч міняти не схотіла. Говорили, що невозможно отримати український паспорт з кримської прописки. Це говорили в Івано-Франковській області, а приїхали в Львівську область. Це був город Миколаїв, та паспорт на стол. Там знову роздали. Там говорять, вам не потрібно виписуватися, їдьте в Львів на Богдана Хмельницького 212, вам видадуть паспорт з вашої кримської прописки. Все замечательно, я перекрестилась. Олена показує свій новий документ. Там вказана її кримська адреса. Дарина ще півроку тому жила в Луганську. Документи на перший у житті паспорт подавала в рідному місті, а от отримує його вже у Львові. Я подала їх і уїхала. І тому мені пришлось повторно подавати документи ті, щоб отримати паспорт. Да. Я дуже рада, що його отримала. Наконець-то цей документ. Дуже довго його ждала. Таких історій, кажуть, у паспортному відділі сотні. Приходять не лише ті, хто вперше отримують документ чи одружуються. Дуже часто звертається, що саме на блокпосту їм на очах рвуть паспорта, і люди приїжджають, кажуть, ну що нам робити? То і згорають паспорта і з машинами, і в хатах, і різні ситуації. Для переселенців зі Сходу в державному підприємстві «Паспортний сервіс» створили окремий кабінет. Тут вони не лише отримують документи. А скільки людей до нас звернулося, до цього навіть не можу сказати, тому що ми їх в основному навіть не встигаємо записати. Хтось прийшов за консультацією, хтось прийшов просто запитати, хтось прийшов навіть поділитися своїм горем, таке теж буває. З березня цього року до паспортного сервісу у Львові звернулося близько 650 переселенців з Криму та Донбасу. Ольга Крупник, Андрій Кричук, Перший національний.